то знову ж таки відвідали на одну з найгарячіших точок генерал-полковник Сирський. Відповідно, і продемонстрували відео, як ми використовуємо авіабомби JDAM, вони називаються ІР. В чому їхня різниця? В тому, що наші союзники надали нам відповідне устаткування на ці бомби, авіабомби. Ці такі крильця, які розпахуються. Відповідно, ось ви бачите, це влучання в склад боєприпасів в Бахмуті сил противника. Дуже якісні, дуже точні. Завдяки цим крильцям наші авіабомби вкрай точно попадають в ціль. Може бути відхилення 1, 2, 3, 5 метрів. Так, власне, на Бахмутському напрямку, і це продемонстрували Збройні сили України, ми використовуємо ці авіабомби. Якщо говорити про сили противника, то на Бахмутському напрямку, це теж Сирський сказав, який відвідав цей населений пункт, якщо можна його вже таким назвати, тому що росіяни повністю його знищують. Використовують якісь додатки на смартфонах «Втора армія міра», де вони мають вбиті позиції наших героїв. Відповідно, вони точно знають, де ми розташовані. Але я вам хочу сказати, що вже не перший місяць тривають бої, а от останній місяць вуличні бої. Бої в Бахмуті. Достеменно позиції ворога знають як і наші герої, наші хлопці, дівчат, так і, звичайно, і вагнерівці, які в переважній більшості своїй атакують на цьому напрямку. Загалом, якщо говорити по Бахмуту, важкі тривають там бої, але треба розуміти, що ми там ліквідовуємо величезну кількість сил ворога. Так. До речі, нагадаю, що наші позиції в Бахмуті відвідав також і командувач сил спеціальних операцій, бригадний генерал Віктор Хоренко. Він відвідав Бахмут, поспілкувався там з нашими воїнами підрозділів сил спеціальних операцій, які обороняють цей населений пункт, і сказав, що дійсно ситуація у Бахмуті складна, проте хто, як не ви, знаєте, що треба робити, сказав Хоренко, звертаючись до наших бійців, і як діяти у поточних умовах. Ваша робота тут вкотре доводить, що ССО – це насамперед перевага якості над кількістю, сказав Хоренко воїнам і наголосив на важливості роботи груп спеціального призначення під час оборони Бахмута. Окрім того, що зараз відбувається станом на ніч, на ранок у Бахмуті, повідомляє журналіст Богдан Мірощnikov, тривають важкі бої у місті на південно-західному фланзі. Окрім того, ворог мав додаткові успіхи західніше залізниці у напрямку Іванівського та Хромового. Відзначу, каже він, що йдеться про невеликі успіхи тактичного характеру, але, наприклад, у районі дороги життя навіть таке незначне просування ворога сильно впливає на хід подій. При цьому траса залишається під контролем сил оборони. От, власне, Іра, ти задала про трасу життя, а давайте ми виведемо і на секунду показуємо, про що ми говоримо, аби наші глядачі розуміли, що ми маємо на увазі. Ось Бахмутський напрямок. Траси життя. Запеклі бої тривають саме за цю ділянку, і від цього залежить і логістика постачання. Ось жовтеньким кольором, та, Іра, ти права, оце от є від Бахмуту до Іванівське і далі до Костянтинівки. Зараз продемонструємо, аби бачили наші глядачі. Ось ця траса, вона називається трасою життя. І от червоним кольором південніше від цієї траси, ось ми бачимо, намагається ворог підступити. Те, що ти кажеш, що важкі бої йдуть, наші хлопці та дівчата контролюють цю трасу, трасу життя. І важка ситуація також є північніше від цього напрямку. Друга логістика, ось білим кольором, ви бачите, через місто Хромове проходить траса. Також з Бахмуту. Ось ви бачите. І от в цій точці, верхній, я зараз вам продемонструю, впритул підійшли окупанти до цієї траси, і тут точаться запеклі бої. Ми вам демонстрували, як ми вириваємо окопи і траншеї дуже правильно, з загоподібними формами, аби снаряди, які можуть влучати в окоп, відразу стінка цього окопу приймала на себе всі осколки, а не на наших бійців. Важкі тут бої, тут ведуть бої, звичайно, і вовки де Вінчі. Ситуація непроста, але ми контролюємо сили ворога і даємо їм хорошу відсіч.